Прохання колеги підвезти до Болграда спричинило вбивство. У лісосмузі біля села Барабой знайшли труп 54-річного мешканця міста Южне. За гарячими слідами поліція затримала 29-річного підозрюваного у злочині. Він розповів, що колега попросив довезти його до Болграда, де він мав подивитися авто на продаж. Із собою убитий мав 100 тисяч гривень. По дорозі водій зупинив авто, вдарив потерпілого по голові та задушив дротом. Сховати тіло ймовірний вбивця вирішив подалі від узбіччя та накрив курткою. Відібрав гроші та мобільний телефон. Чоловік до останнього вдавав, що не причетний до злочину, але згодом зізнався. Він просив мене поїхати подивитися свою машину, да. Його друг, десь у Старблокаду. У мене в багажнику тросик був, я його вдарив по куртці тросиком, щоб він успокоївся. І так вийшло, що пелена на очах, і потім вже зрозумів, що накинув на нього тросик і придушив. В посадці. Прямо в посадці? Да, накрив курткою, спугався і уїхав. Розшукали правопорушника в одному із сіл Одеського району, в Родичів, де він переховувався. Його дії слідчі кваліфікували одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Пунктом 6 частиною 2 статті 115 та частиною 4 статті 187. Про підозру правопорушнику повідомлено. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання чекає на запобіжний захід. За скоєне чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.